Об'єднує їх не те, що вони на візках, обмежені фізичними можливостями, а захоплення шпагою, любов'ю до спорту, силою духу. Ось що спільне між Надією та Максимом. А ще ці двоє увійдуть в історію закарпатського спорту, адже вони одні із перших, хто виборов призові місця на змаганнях за Кубок світу з фехтування серед спортсменів-візочників. Наші спортсмени Закарпаття, принаймні на Кубках світу, ще серед паралімпійців не були в призах. Така подія. Наші спортсмени, які в складі збірної команди України, двоє хлопчик і дівчина, вибороли призові місця. Серед чотирьох учасників збірної України в змаганнях на шпагах Максим Магула виборов срібну медаль. Для нього це вже друга боротьба за Кубок світу. Хлопець неодноразовий чемпіон України, але ця гра для нього була особливою. До цієї медалі йшов всі ці два роки, щоб здобути її. Це був шпажний день, я фехтував шпагу. І в мене було багато поєдинків, там заход 16-8, потім вже за медаль мою. Це був і незабутній того, що в кінці бою я мав настільки багато емоцій, що я від радості просто заплакав, обіймав своїх тренерів, тому що це було неймовірно. У 14 він взяв перше шпагу в руки і сьогодні не уявляє свого життя без фехтування. Це моє життя. Дещо інша історія у Надії. Все життя займалась пауерліфтингом. В цьому виді спорту вона профі, про це доводять численні золоті медалі. А от 3 роки тому вирішила спробувати свої можливості у фехтуванні. Їй сподобались шабля та рапіра. Як результат, у першій участі в етапі Кубку світу і бронзова медаль у спортсменки. Здобувала медаль на чемпіонаті України, а зараз ми поїхали з моїм тренером в Егер на етап Кубка світу, ну і якби там виграла третє місце. Ми інтенсивно готувалися до цього, ну і звичайно була готова, тому що я їхала за кошти спонсорів. Ну, якби, то я розраховувала на те, що це, ну, якби, щоб здобути медаль. Однак, якщо Максим радів призовій медалі, мало не плакав, то Надія злиться на себе, адже не звикла бути третьою. Ну, хотілося б, звичайно, золото, але то таке, треба більше тренуватись. Після закриття паралімпіади в Ріо перший етап Кубку світу з фехтування став першим серед міжнародних змагань для спортсменів-візочників. Якщо говорити в загальному про те, як продемонстрували себе українські спортсмени, тренер медалістів з Ужгорода каже, на високому рівні. Наша збірна України себе досить непогано показала. В загальнокомандному заліку перше місце зайняли. Взяли 12 медалів, ну, це сильно. Там 4 золотих було, срібні і бронзові. Змагання проходили в Угорщині, брали участь команди з усього світу. Серед призерів – двоє закарпатських спортсменів. Було важко, адже їхали на змагання зі всеукраїнського збору. Але ці двоє довели, що фехтувальники в Україні ще ті. Вони цими медалями, цим результатом показали, що ми рухаємося всі разом в правильному напрямку. У Максима ампутована нога, а у Надії все життя на візку. Однак це не завадило їм вибороти призові місця на змаганнях Кубка світу. Це історія двох обмежених можливостями та необмеженими силою духу. Мужність цих бійців має стати прикладом для кожного.